Понад 100 інвестиційних проєктів Рівного та Західної України, презентації стартап-проєктів, ярмарок нерухомості, виступи зарубіжних та місцевих експертів, екскурсії до туристично привабливих об'єктів Рівненщини. Продовж 2 днів в місті проходив міжнародний бізнес-форум «Велике Рівне. Інвестпотенціал». В туризм можна інвестувати надзвичайно багато. Звісно, ми будемо залучати і грантові кошти, і державні кошти, і кошти місцевих бюджетів, але і для бізнесу там так само є місце. Це, знову ж таки, різні напрямки, і аграрний бізнес, і аграрні садиби, якщо це туризм. І так само будемо закликати потім інвестувати бізнес в розбудову інфраструктури Тараканівського форту. Насправді в Рівненщині є куди інвестувати. Голова постійної комісії з підприємництва та інвестицій і депутат Рівнеради Ігор Ковалець вважає, що інвестиційний форум має дуже важливе значення для міста, адже захід такого масштабу організовується вперше. Я як голова постійної комісії з підприємництва та інвестицій дуже задоволений, що я прийняв участь у плануванні і втіленні цього заходу. Я рахую, що на сьогоднішній день ми показуємо добрий приклад для інших областей і надаємо можливість нашим підприємцям якраз долучитися до розбудови нашого міста і нашим інвесторам так само прийняти участь в цьому. Захід важливий і тим, що підприємці могли налагодити стосунки з місцевою та обласною владою, обговорити можливості співпраці з представниками інших країн і задати всі питання, які хвилюють бізнесменів, голові Державної регуляторної служби України Ксенії Ляпіній. Якщо це ініціює бізнес, якщо він запрошує до партнерства владу, значить, це вже говорить про те, що рівень бізнесу достатньо високий. Вони усвідомлюють свою роль в суспільстві, вони усвідомлюють, як мають відбуватися процеси в сучасній європейській країні. І вони є двигуном побудови європейської країни. І формується довіра між владою і бізнесом, і тоді влада і бізнес може спільно робити кроки на розвиток. Міжнародний бізнес-форум «Велике Рівне. Інвестпотенціал» цього року проводиться вперше. Але організатори обіцяють, що це стане доброю традицією у нашому місті. І вже наступного року форум знову зустріне рівнян та гостей міста цікавими презентаціями. Зоряна Жильчук, Іван Комар. У ритмі подій.